Вітаю на Суспільному. Сьогодні поговоримо із волонтером та деканом історичного факультету педагогічного університету у Тернополі. Чоловік волонтерить вже 10 років. Сітки плете разом із студентами та охочими тернополянами. З того часу на фронт передали вже 1600 сіток. Розкажіть, як вам вдається поєднувати і волонтерську роботу, і роботу в університеті? У нас вже 11-й рік, де велика війна. Війна з потужною державою, яка задалася метою знищити нас як державу начисто, знищити людей, принаймні всіх нетолерантних до Московії, всіх решта вбити або переселити на захід. Наприклад, з лікарні Охмадит є яскравим прикладом реалізації тих планів Московії, яких вона впроваджує в життя в сучасності. Почалась війна, і мої студенти, викладачі нашого університету, масово пішли на фронт. Відповідно, треба було допомагати. В результаті питання «є час, нема часу» в принципі не стояло як таке. Завідувач кафедри стародавньої середньовічної історії Зуляк Іван Степанович пішов на фронт кулеметником 80-ту десантну штурмову бригаду. Відповідно, один з запитів, який він прислав, хлопці, треба маскувальні сітки. Де їх взяти, що де? Почали шукати по складах. В Україні маскувальні сітки таки не виготовлялись від слова начисто, а те, що лишилось з радянських часів, вже давним-давно висипалось від старості. В результаті почали робити, з чого вийде. Потім з'ясували, що в нас в Харкові є, мабуть, єдине в Україні підприємство, яке робить рибальську сітку на обладнанні, нормально, професійно, і ми почали співпрацю з ними. Далі постало питання тканини. Зрозуміло, що тканини камуфляжного типу, піксельного, тим більше, її тоді ще не було, був український дубок, не було як такої. Через то спочатку брали, що є, а потім здогадалися, що тканини, виявляється, можна фарбувати. І тут почалось. На подвір'ї в мене зробили мангал величезний, поставили 4 40-літрових казани, і далі пішла коломийка. Дуже, я вам скажу, весела. От як чорти в пеклі смолу варять, от так само я з моїми студентами кипятили тканину. Це одна 40-літрова. Тровий казан – це 3 кілограми тканини. Для порівняння, от касітка, як за нами, це 12-15 кілограм тканини. А от де зазвичай вибирати тканину? Тканини – два джерела. Перше, мабуть, основне – це небайдужі люди. Це тернополяни, це жителі довколишніх сіл. Це навіть мені останнім часом з Італії ту тканину, яка там, очевидно, викидається чи десь збирається, я не знаю, мені пересилають простирадла масово. Ось, і тут вони всі фарбуються. Це одне джерело, друге – набагато менше, але теж важливе. В Тернополі і в околицях Тернополі, і в області є швейні фабрики, які працюють на Міністерство оборони або просто роблять військовий одяг. Ну і як в будь-якому виробництві є відходи. В результаті ті обрізки ми забираємо, і її теж вплітається в тканину наших сіток. Які речі загалом варто приносити для плетіння сіток, і яких фактур або кольорів має бути та тканина? 95% людей користуються білою або злегка фарбованою постіллю. Малюночки, ведмедики, їжачки, коники, квіточки – воно все не грає ролі. Жодної. Відповідно, єдина вимога, щоб воно було не штучне. Стан теж не грає жодної ролі. Якщо воно ще не тільки не розповзається під руками, все це годиться. Його можна принести сюди. І далі, відповідно, процес фарбування передбачає годину часу кипятіння. І в результаті в мене виходить той колір, який, от ви бачите за нами, ось це літньо-весняна сітка. Ось у нас ще є осінні сітки, є ще зимові сітки. Відповідно, кольористики міняються відповідно до сезону. Але фарби не одного кольору, тому що то, що є в продажі, воно не годиться. Вони занадто яскраві, занадто, скажімо так, ті кольори, які неприродні. А порода вимагає тихих, спокійних, пастельних кольорів, і це набагато менш кидається в око, ніж щось яскраве. Відповідно, я їх міксую між собою, в відповідності до того, який колір мені треба. Тобто можна зробити під сосновий ліс, можна під листяний ліс, можна під ранню осінь, під пізню осінь. На Донеччині і Луганщині частині є терикони, вони такі собі сірувато-рожево-коричневі. Можна і такий колір, можна під осінній безлистий ліс зробити, тобто практично повністю коричневу тканину різних відтінків. Наприклад, якщо хлопці стоять на Чернігівщині, то в основному хвойні ліси часто просять темний колір. А якщо, наприклад, захід Луганщини, ліси лістяні, просять світліші кольори. А от зараз вже в нас, ну, наше поки що зелено, а на сході вже, наскільки розумію, все вигорає шаленими темпами, значить будуть просити колір стиглої пшениці, колір опалого листя з переходом до коричневого. Відповідно, все це фарбується,
міксується і виходить то, що просять. От ви якраз говорили про те, що фарбуєте тканину. Як ви взагалі прийшли до того, що все-таки її треба фарбувати? Біда навчила. Ну, просто не було тканини. Ну, готова тканина, вона, ну, люди носять зазвичай яскравіше. А пастельні, дещо маскувальні кольори, ну, це рідкість, від собі хтось ходить в брудно-жовто-коричневому. Мабуть, на вулиці б звертали увагу. Ось, наприклад, синій колір – це, пам'ятаєте, старі часи, ці так звані кубинські мішки. Ну, вони мають ідеальний колір, тільки хто в такому ходить. Відповідно, почали фарбувати. Дуже що помогло? Одна моя знайома з Італії зуміла домовитись за промислову пральну машинку. Вже в квітні 22-го року з Італії її привезли сюди спочатку на склад. Вона величезна, вона в мій ріст, вона важить добрих 400 кг. Там два величезних отаких от електромотори, тому що це вже не казан. І продуктивність машинка за півтори години робить 15 кг. І це я в стані зробити це практично сам. А далі треба людей на розвішування. А коли я варю в казанах, це треба, щоб хтось робив дрова, підтримував вогонь. Хтось витягував, викручував, попробую викрутити. От зараз машинка сама викручує. Попробую викручувати тканину, яка має 95 градусів, 97 градусів. Відповідно, їй треба дати остигнути. Це все гальмує роботу. В результаті то, що зараз, ну, це я як на світ народився, ну і кількість зросла. Якщо раніше, там, скажімо так, 100 кг на день це було дуже багато, ну то зараз за день можна мати 200-300 кг тканини. Військові хвалять. Ось, як вони потім розказують, ми от приїхали на джипах на позицію, вийшли, замаскували джипи, пішли, за півдня вертаємося, тут мулимо наші джипи. Ну, хто їх щось крав, ну, але були б звуки, мабуть, чути якісь. Ну, так не буває. Шукаємо, знайшли. Ну, це приємно. А от скільки вам вдається виготовити сіток на місяць? Все залежить від трьох речей. Чи працюють фабрики в даний момент, чи мають замовлення на пошиття, тоді є обрізки. Чи нормальна погода, така от як зараз суха, що то, що я випер, воно сушиться. Ну і на кінець, чи вчасно прийшла сітка з Харкова, і, мабуть, найголовніше – це, що були ті, хто в'яже. В'яже в основному студенти історичного факультету, це левова частка, і я щиро вдячний ще тим тернополянам, а також жителям Луганщини, Харківщини, Херсонщини, Миколаївщини, раніше Київщини, які були в нас, і які дуже багато доклалися до плетення маскувальних сіток. А от зараз з відключенням світла, чи загальмувався, можливо, цей процес трошки? Власне, в чому проблема? Перший раз – це 2 години. Мінімум 2 години. Другий раз вже десь година 10, година 20. Тобто, якщо у мене оцей цикл 3-годинний, це я в кращому разі встиг 2 рази, це 30 кг. Далі після того, ну, треба чекати. Ну, так от, стараюся викрити так, щоб попадали періоди 6-годинні. Тоді трошечки за 6 годин можна, в принципі, 4 рази фарбувати. А що загалом говорять вам військові? Який фідбек дають, коли ви привозите, передаєте їм сітки? Позитив – це тоді, коли присилають фотографії. У мене є фотографії і леопарди нашими сітками накриті, і зенітно-ракетні комплекси С-300, С-200. Ось, ну, літаків ще немає. Різноманітні конструкції, джипи, БТР, БМП, вітчизняні, західні. Все це позиції накриті, спостережні пункти, масове явище, окопи. Коли грамотно вирити окоп в лісі, а ще наші, ну, це ж наші люди в позитивному плані цього слова, тобто вони копають окоп, викидають землю, далі ту землю мають вже насіння трави, засіяли, полили, і за 2 тижні окоп стає вузькою смужкою, тому що все, кого вже зелене, зливається з двоколиснім пейзажем. Між деревами ще натягується сітка, то FPV-шки його не бачать. Навіть якщо буде атака, то вже присилали мені фотографії, те, що FPV-шки тупо завішуються на сітку. Це вона є міцна, її порвати руками абсолютно нереально. Навіть був варіант, що, правда, не ця сінка трошки важче, мені з Італії прислали, то ланцет завісився, підірвався, ось, але коли вибух ініційований на відстані 3 з лишнім метра від 777-ї гармати, ну то практично жодного ефекту не було. Хлопців, на щастя, поблизу не було, а гарматі вибухова хвиля нічого не зробила. Ну, ось нам прислали фотографії з уламки крил. На жаль, не все можу публікувати, тому що просять, що, ну як. Звичайно, геотеги хлопці виключають, і ж там інші речі, які не дозволяють, але все одно для гарантії, щоб, знаєте, не зробити комусь біду, то я дуже рідко публікую позиції. Виготовлення сіток – це досить довгий і тривалий процес. Як ви взагалі встигаєте робити їх на сезони? Є зима, є осінь, і вони ж
мають бути завжди різні. Зимою найпростіше. Тому що треба всього лише, от коли мені привозять простирадла, я їх сходу сортую, і все, що не кольорове, все, що біле або ідеально біле, я відкладаю. Літом я стараюся не варити на осінь. З весною завжди проблема, тому що фарбувати раніше квітня в нашій зоні не виходить. Тобто фарбувати, звичайно, можна, але сушити не вийде. Ось, відповідно, якось, ну, от весна, мабуть, найсутужніший період через то, стараюся з літа зробити деколи навіть якісь запаси легенькі на весну. Хочеш, не хочеш, от зараз поки відпустка, ось поки можна вирватися з роботи, хоча відпустка в декана – це таке собі філософське поняття. Ось, відповідно, стараєшся зробити запас на осінь гарантовано. От останнім часом відправили на 141-шу піхотну бригаду. До речі, от сьогодні мені «Червоно» цей подарували. І он та от гільза, яка за вами, не гільза, а тубус під порох до 155-го калібру. Ось це, власне, їхній подарунок. Відправили ще на танковий батальйон, не буду казати, якої бригади, на 10-ту гірську штурмову, і зараз просять сітки на 1-шу президентську бригаду. Ну, сітки розхідний матеріал, вони втрачаються, гарять, рвуться і так далі, і так далі. До речі, позитив тої сітки, вона фактично не горить. Тобто, якщо її кинути в вогнище і перевертати, то вона згорить. А якщо просто кинути, то вогнище загасне. А от переважно це йде запит від військових, конкретно скільки, наприклад, їм треба тих сіток чи як? За 11 років у мене шалена кількість знайомих на фронті, хтось демобілізувався, хтось знову пішов, ось, і постійний, і ще плюс маса знайомих, з якими співробітничаємо, і в результаті там треба, там треба, там треба. До мене банально дзвонять, ми домовляємося, і вони дають свою адресу, я пересилаю, і далі таким чином військові отримують сітки. Ну, а як вдячність деколи, деколи і шеврони. На загал за час війни ми передали сітки більш як на 45 підрозділів. А от скільки загалом треба виділити коштів на те, щоб сплести одну сітку? Сітка основа, власне, це от рибальська, коштує, наскільки пам'ятаю, десь до 300 гривень. Далі, і ще гривень 200 коштує фарба. Це на одну сітку. Розмір сітки орієнтовно 4 на 9. Ну, заплетення ніколи не платив. Ось. Воно студенти, люди працюють безкоштовно. А от загалом, як вам вдається залучати і студентів, і тернополян для того, щоб вони приходили і плели сітки? Бо насправді це досить складний процес зараз зібрати людей. Вже все менше і менше людей приходять. Плетення сітки – це для святих людей. Воно нудне, нецікаве і дуже довге. Добре, знаєте, якийсь тип волонтерства, де щось накидав, щось комплектував, відправив і сфотографувався, і все є. А тут, власне, позитив в тому, що ціна сітки є невелика. Тобто, я вже говорю, собі вартість сітки орієнтовно 500 гривень в сучасних умовах. Ось. Ну, насправді більше, тому що додається, я ще не порахував вартість, соди, солі, електроенергії, рахуйте, кожна сітка, це працює велика машинка, електрики йде багато. Люди – це студенти історичного факультету, це левова частка. І коли триває навчання, тобто з вересня по червень, практично постійно тут хтось є, хтось плете. Я щиро вдячний тим тернополянам, які відгукнулися на оголошення, і які почули мене і хочуть не тільки воювати в Фейсбуці, чи під під'їздом, а напряму долучитися до того, щоб врятувати чиєсь життя, чи якусь техніку нашу військову від ворожих дронів, ворожої авіації, ворожої артилерії. Що вас взагалі мотивує продовжувати далі купувати сітки, збирати людей, збирати кошти на це все? 20 з хвостиком років викладач історії України. Розказувати студентам десятиліттями про те, що хтось за цю державу боровся, хтось гинув. І далі, коли ці студенти пішли на фронт, і далі казати, ну, в мене відсрочка, через то ви там, хлопці, служіть, я тут буду вас підтримувати, ну, якось некоректно. Через то вибору великого і немає. Ось, через то я мушу допомагати, і я, і мої студенти будуть допомагати, поки йде ця війна. Це без варіантів. Це питання життя і смерті української держави. Ось, і коли зараз починаються всі ті балачки про перемир'я і так далі, з ким? З цією наволочю, з цими нелюдами? Ось, через то питання працювати, не працювати, в принципі, не стоїть. Хлопці допомагають, дівчата допомагають, дружина допомагає. Це постійне явище, я без них би ефективність впала відсотків на 60-70. Через то я щиро вдячний своїй родині
і дружині моєї Зої, і дівчатам своїй Тані Марійці, і хлопчикам своєму Остапу Гордію, які мені постійно допомагають, і реально без них би я нічого не зробив. Я вдячний студентам історичного факультету, які сплели цю шалену кількість сіток, тому що це вже спочатку рахували гектарами, потім почали футбольними полями рахувати. Ось, коли кількість сіток перевалила за першу сотню, нам здавалося, що це дуже багато. А коли зараз їх вже 1600, ну то це просто цифра. Ось, і це от рахуйте, в нас вже за останніх 10 на 11 рік на історичному факультеті немає жодного студента, який би не плів. Відповідно, з-під їхніх рук виходить все те добро, яке допомагає нашим Збройним силам триматися. Дякую вам за розмову, а вам нагадаю про те, що сьогодні ми спілкувалися із волонтером та деканом історичного факультету педагогічного університету у Тернополі Володимиром Кіциком.